суботи, 18 червня, стартував обласний благодійний турнір із футболу «Кубок героїв ЗСУ». Перший матч відбувся в Кам'янці. Цей масштабний проект ініціювала Черкаська обласна військова адміністрація, заручившись підтримкою Черкаської обласної асоціації футболу, а також благодійного фонду Сергія Притули. Ідея виникла близько 2 тижнів тому. Ми звернули увагу на те, що дуже багато команд проявляли самі ініціативу, проводили самі товариські матчі, збирали кошти на різного роду допомогу нашим збройним силам, переселенцям і всім тим, хто постраждав від війни. Але зробити ці всі матчі більш організованіші, більш організаційніші, більш видовищніші, порадилися з усіма командами, які готові були брати участь. Буквально за 3-4 дні з усіма домовилися з командами, всі підтримали цю пропозицію, щоб все-таки проводити не просто змагання, хто з ким домовиться, а якийсь організований турнір, щоб це було на високому рівні, щоб це було і болівання, яке могли не тільки поспостерігати і допомогти, хто чим може збройним силам, і відвідати футбол, щоб і діти, і дорослі також бачили, що не дивлячись на військовий стан, життя продовжується, і футбол є одною з тих моментів, які повинен доводити, що життя в Україні є, буде. Незважаючи на свій щільний волонтерський графік, на відкриття змагань приїхав і Сергій Притула особисто. Я дуже вдячний власне організаторам цього турніру за те, що звернули увагу на наш благодійний фонд. Ми наче непогано справляємося з допомогою українським збройним силам. І якщо ось цей турнір буде причиною збільшення фінансових надходжень на рахунки фонду, а ми в свою чергу зможемо за ці гроші купувати більше дронів, тепловізорів, транспорту і так далі, то, мабуть, подібні заходи мають сенс. Поза як я знаю, що ось організація подібних турнірів може зараз викликати якусь критику з боку людей, які кажуть, що не на часі грати в футбол, не на часі там, можливо, ще якісь подібні штибу заходи, але якщо воно несе користь українській армії, то на часі все. Наразі в Україні з метою підтримки ЗСУ відбувались лише поодинокі дружні матчі. Нині Черкащина перша взялась організувати повномасштабний турнір. Знаючи, що триває війна, знаючи, що нашій громаді не вистачає таких об'єднуючих патріотичних речей, водночас які допомагають нашим збройним силам, ми спільно з асоціацією футболу Черкащини, спільно з благодійним фондом Сергія Притули, один із, мабуть, самих відповідальних фондів, які є, які допомагають, дійсно величезну допомогу надають збройним силам, ми спільно вирішили організувати цей благодійний турнір. Перед початком матчів провели урочисте відкриття турніру. Традиційно почали з виконання гімну України та хвилини мовчання за полеглими воїнами. Основні меседжі виступаючих про те, що популяризуємо спорт і водночас гуртуємо людей довкола хорошої справи. Багато слів підтримки і подяки також було сказано на адресу мужніх захисників України. Сьогоднішній захід проходить не в простих умовах. Він має на меті, по великому рахунку, дві складові. Це, перш за все, допомога нашим збройним силам і підтримка їх у цій непростій ситуації, як моральна підтримка, так і за допомогою наших волонтерів матеріальна і матеріально-технічна підтримка. Другою метою нашого заходу, звичайно, є те, що ми називаємо єднання, що дуже важливо для України в цей непростий час. І дуже важливо те, що саме спорт, саме головний фактор в цьому єднанні. Наш ворог дуже хоче, щоб ми боялися. Вони дуже хочуть, щоб ми тремтіли від страху, щоб ми позабивалися в нори і не виходили з жалоби. Але в нас інші плани. Сьогодні ми поховали в Києві хорошого хлопця Рому Ратушного. Він був київським активістом і загинув в бою розвідником 93-ї бригади. Він недавно сказав ті слова, які би я хотів, щоб стояли перед очима у кожного дорослого українця саме в цей час. Він сказав, чим більше ми вб'ємо росіян зараз, тим менше їх доведеться вбивати нашим дітям. І все, що зараз робиться, ми маємо робити з огляду на кілька речей. По-перше, всі, хто не зі зброєю в руках, мають кожен божий день прокидатися, лягати спати з однією думкою, що я можу зробити для наших героїв. Ми можемо щось робити, і ми це робимо. Тому що наперекір планам нашого ворога ми зціпимо зуби
і будемо робити все те, що й робили далі. Ми будемо жити. Ми будемо жити заради тих, хто нас захищає. Ми будемо грати в футбол, ми будемо співати пісні, ми будемо ходити в театр. Але ми будемо робити це з однією умовою, що все те буде приносити користь нашим захисникам. Ми вшануємо всіх загиблих і після війни виплачемо свої очі. Але зараз працювати всім разом, воєдино, на перемогу. Вся боротьба захисників України нині за те, щоб у нашої держави було майбутнє, а майбутнє – це діти. Тож перед дорослим турніром юні футболісти та діти-переселенці отримали подарунки. А далі на поле вийшли дорослі чоловіки, щоб показати видовищну гру. До турніру долучилось 8 футбольних команд Черкащини – з Паланки, Кочубіївки, Тального, Ватутіного, Кам'янки, Мліїва, Золотоноші та Черкас. Триватимуть змагання впродовж 8 тижнів – до 6 серпня. За цей час планують назбирати як мінімум 300-400 тисяч гривень, але мільйон, кажуть організатори, було б краще. Як повідомила голова Черкаської РВА Валерія Бандурко, безпосередньо на заході силами присутніх вдалося зібрати 18 500 гривень, які будуть спрямовані на благодійний рахунок. Окрема подяка Миколі Удалову, Віталію Пухирю, ТОВ «Експоліссервіс» в особі керівника Сергія Ткаченка та Юрія Москалика, а також жителям Кам'янщини, які підтримали благодійність, зібравши разом 55 тисяч гривень на потреби ЗСУ. У першому футбольному двобої зійшлись дві команди – ФК «Златокрай-2017», Золотоніський район та ФК «Олімп» Кам'янка. В результаті перемогу здобули господарі поля кам'янчани з рахунком 3-1.